«15 година» час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 26 січня, 1429 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Жахливе ДТП у Криму. У Сімферопольському районі зіткнулися легкова автівка і мікроавтобус. Сила удару була такою, що авто розірвало навпіл. У результаті аварії 3 людей загинуло, 5 шпиталізовані. Їх доправили до лікарні швидкої. Діставати постраждалих довелося за допомогою гідравлічного інструменту. За попередніми даними, водій автівки перевищив швидкість і не впорався з кермуванням. До того ж, був на літній гумі. Він зіткнувся з мікроавтобусом, який рухався по зустрічній смузі у напрямку Сімферополя. В окупованому Криму суд у справі, так званій справі 26 лютого, не відбувся, його перенесли. Причина – підконтрольний Кремлю суддя пішов у нарадчу кімнату по іншій справі і не повернувся. На попередньому засіданні так званим фігурантам справи Мустафі Деграменджі Асанову продовжили арешт на 2 місяці до 7 квітня. Їх звинувачують в участі у масових заворушеннях 26 лютого 2014-го, коли тисячі кримських татар і проукраїнських кримчан вийшли до будівлі Кримського парламенту на підтримку територіальної цілісності України. На попередньому засіданні суду прокурор просив оголосити перерву до 26 січня для вивчення матеріалів справи для можливого подання нових доказів у зв'язку з тим, що набув чинності вирок щодо Ахтема Чийгоза. Наступне засідання відбудеться за 2 тижні. Сегодняшнее судебное заседание отложили в связи с тем, что судья ушел в совещательную комнату до 1 февраля. И по другому делу, да. И суд нам назначили, перенесли на 8 февраля. Ну, вот так вот увидимся. Нет, время пока неизвестно. Сообщат предварительно. На підтримку кримських татар, права яких грубо порушують у Криму, вийшли на акцію у Києві. Неподалік російського посольства активісти організації «Кримсос» провели кілька пікетів. Для протесту вони обрали символічний спосіб популярну в Криму форму – одиночні пікети. Детальніше у сюжеті Вікторії Аблязової. Об 11-й ранку під посольством Росії люди збираються на одиночні пікети. Уздовж дороги вони стоять з плакатами. На кожному питання – де зараз один з 16 зниклих безвісти в Криму? Сегодня мы выходим в формате одиночных пикетов, потому что такие акции протеста получили такую популярность, и фактически это единственная возможность проявлять какую-то солидарность и протест на территории Крыма. Месседж этой акции, да, что за одним человеком стоят тысячи людей, и только власть России молчит о всех преступлениях, которые она совершает. Координатор громадської організації «Кримсос» Таміла Ташева пікетує під посольством з вимогою відповісти, де Ервін Ібрагімов. Є відео зникнення Ервіна, на якому видно, що співробітники ДПС пхають його в машину. Втім, майже 2 роки ніхто не каже рідним, де Ервін. Они говорили, что они возьмут этот вопрос на контроль, однако так ничего и не было сделано, дело абсолютно не рассматривается, и родители, которые ходят к следователю, они всегда отфутболиваются, да, и поэтому сейчас единственный механизм – это постоянное привлечение внимания к делу похищенных и пропавших. Тетяна тримає в руках плакат з іменем Тимура Шаймарданова. Це кримсько-татарський активіст, який ще з одним активістом Сейраном Зінедіновим допомагав українським військовим у перші дні окупації в Криму. Обидва зникли. 26 травня 2014 року він вийшов з дому в Сімферополі і так і не повернувся. Наразі цими акціями ми хочемо нагадати суспільству про те, що в Криму зникають люди, що їхні близькі, родини, друзі не знають про їхню долю. Це вже 19-та щомісячна акція під російським посольством. І хоча до людей з посольства ніхто не вийшов, організатори певні, потрібно щоразу нагадувати про тих, хто в окупованому Криму досі не повернувся додому. Вікторія Аблязова, Максим Кондратенко, «Заман», АТР. Лідери кримських татар вкотре закликають бойкотувати вибори президента Росії у Криму, заплановані на 18 березня. Цей день окупанти обрали не випадково.
Це четверта річниця так званого дня приєднання Криму до Росії. Нині на анексованому півострові триває активна пропутінська пропаганда. Напередодні у Сімферополі кримськотатарські колаборанти закликали голосувати кримців за Владимира Путіна. Самопроголошені кримськотатарські старішини і прокремлівський муфтіят підписали звернення до кримчан, де вчергове розказують про покращення після російської окупації. Віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Лінур Ислямов звернувся до кримських татар, які мешкають на півострові. Все, что происходит, и все, что там заявляют ставленники Кремля, которые сейчас там остались, неважно какой на они национальности, они все, как гавкающие шавки, абсолютно никакой роли не играют. В общемировом, не только даже в общекрымском масштабе, они никакой роли не играют. Это просто телевизионная картинка, которая должна на кого-то сработать. Чтобы в Москве увидели, и какой-нибудь там обязательно там какой-то маленький тортик или кусок пирога какой-нибудь им насыпали. Раніше голова Меджлісу Рефат Чубаров та лідер кримських татар Мустафа Джемілєв також закликали кримчан бойкотувати майбутні вибори президента Росії. За 3 тижні на підтримку кандидатури Путіна на виборах президента Росії на півострові зібрали лише 50 тисяч підписів. Про це повідомляє видання «Медіан». На материковій Україні триває кримський марафон. Учасники акції збирають гроші для кримських пікетувальників, репресованих російською владою. Кошти мають піти на погашення штрафів та показати, що весь світ їх підтримує та не залишає на самоті. Марафон триває у кількох українських містах. Як це відбувається у Херсоні? Далі в сюжеті. Руслан – кримчанин із Сімферополя. 3 місяці тому через переслідування російською владою переїхав разом з дружиною та 6 дітьми до Херсона. Тому вирішив долучитися до акції та підтримати співвітчизників. Решил не остаться в стороне и проявить свою сплоченность со своим народом, чтобы не оставал. Если каждый будет это проявлять, то народ он будет единый и целый. И тогда им будет бороться против народа очень сложно. Долучився до акції і Алі. У Херсоні проїздом, живе в анексованому Криму. Розповідає, сам був свідком обшуків у будинках кримських татар. Тому не міг бути осторонь марафону зі збору коштів на підтримку політв'язнів кремлівського режиму. Может приехать 2 автобуса, то есть этих 2 автобуса милиционеров, полицейских, ОМОНа, да, за одно лишь какое-то административное нарушение. То есть делают такой бардак из-за мелочи какой-то, чтобы навести шума, да, чтобы людей запугать. Руслан каже, бувають різні дні і різні люди. Хтось проходить повз, хтось цікавиться і підтримує. Хлопці просто-напросто роблять добру справу. Вони кажуть, що ті, хто забрав Кацапирдія, повинні бути повернуті на свою батьківщину. Незалежно від того, чи він українець, чи він татарин, чи хто б він не був. Кримчан підтримує весь український народ. Я вірю, що дуже скоро Крим буде український. Він є український, але він буде український. Перемога буде за нами. У Херсоні акція триватиме до 30 січня. Зібрані кошти передадуть репресованим Росією кримчанам для сплати накладених на них штрафів. Євген Кучеров, Заман, АТР. Бранець Кремля Олександр Кольченко просить писати йому листи. Днями співкоординатор всеукраїнського правозахисного проєкту «Без кордонів» Максим Буткевич отримав листа від політв'язня, в якому той розповів, що його бентежить та чого йому бракує в російській колонії в Копейську у Челябинській області. Олександр просить не надсилати йому бандеролі та посилки, але через одноманітність життя в колонії він хоче листуватися. Як відомо, Олександр Кольченко і Олег Сенцов засуджені в Росії за звинуваченням у терористичній діяльності на території Криму. У Кольченка 10 років колонії, в Сенцова 20. Обидва своєї провини не визнають. Жизнь тут настолько бедна событиями, источниками новых впечатлений, мыслей, что зачастую не знаешь, о чем писать даже знакомым людям. Наверное, это самая значительная, весомая причина, по которой я отвечаю на письма с таким опозданием, и многие оставляю без ответа. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарською» з Шевкеном Наматулаєвим менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Бугунь» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.